роль Шопена, власне, і в українській культурі. Те, що Шопен для нас дуже багато значить, і буквально, якщо згадувати зовсім недавні події, то героїчний етюд Шопена звучав, власне, там, під час нашої революції, там було, де було особливо гаряче, на барикадах. Шопен і сам, до речі, теж хотів взяти участь у листопадовому повстанні 1830 року, але, на жаль, він серйозно хворів і не міг воювати із зброєю в руках, про що дуже шкодував, але зброєю Шопена була, зрештою, музика. Музика, взагалі, явище універсальне, може бути і зброєю, і духовним знаряддям для кожної людини. Але я думаю, що краще за слова може говорити лише музика Фредеріка Франциска Шопена. І я знову запрошую на цю сцену Яцека Кортуса. Thank you.
Польський інститут, посольство Польщі, і сьогодні вранці компанія Yamaha привезла сюди інструмент рояль, який є. У нас є ще один запасний, наш якби, рояль компанії Yamaha, він знаходиться в концертній залі. В минулому році нас затягнули хмари, що ще завжди є як проблематично при проведенні таких фестивалів під відкритим небом, але сподіваюся, що в цьому році все буде добре і вся допомога, люди зможуть отримати задоволення, насолоду, зможуть допомогти родинам через музику Шопена. І дуже хотілося б, щоб ми таким чином змінювали Україну, змінювали на краще. Ви побачили у нас при вході такі вже дві таблички, мали можливість зупинитись. Це шлях Віа Регія, і власне цей європейський королівський шлях проходив через місто Радомислі, який тоді називався Радомик-Ворог. І цей королівський шлях, по якому йшли всі паломники і всі королі від мощів Святого Якова в Сантьяго де Компостела до міста Києва. І, власне, замок музею Радомислі є першим об'єктом, який в Україні отримав диплом відродженого культурного шляху Ради Європи. Скільки відвідувачів ще хочу уточнити цього року планує прийняти фестиваль? Чим більше, ми не обмежуємо кількість відвідувачів. Всі, хто приїдуть, зможуть зайти. Я сподіваюся, що це буде тисячі людей. Так. А музика буде тривати з 12 години ранку до 6 години вечора. Це не концерт, це просто вони грають музику. Люди мають програмку, і в програмній рамці можна чітко подивитися, хто грає, що грає. Буде відкриття, відповідно, сьогодні для разом з послом, з директором Польського інституту буде відкриття. Дякую. І далі будемо насолоджуватися. Thank you.
зараз бабуся. Ну, бабусі тепер оплески. Зараз хочу разом з вашими оплесками вручити цю гратію Євгену Моторенко і сказати, що власне майбутнє України, воно починається тут у нас зараз, сьогодні, в цю хвилину, на цій сцені. Я бажаю Євгену стати лауреатом всіх можливих міжнародних конкурсів, привезти в Україну всі можливі призи, тому що насправді отака має бути Україна, правда? А тепер квіти мамі і бабусі. Також комплект нот Фредеріка Шопена, виданий в Україні. Будь ласка, хай ці ноти принесуть вам успіх, щоб ви грали всі ці твори. Дуже вам дякую. Дякую, Євгене. Чекаємо вас на наступному фестивалі з новою програмою. Thank you.
є. Будь ласка, прошу вас. Так, а мама каже, а хто буде знімати це все? Ну, вийдіть, будь ласка, щоб вас побачили наші гості. Я би хотіла зараз від всіх нас подякувати. І компанії Yamaha, яка надала нам чудовий інструмент. І привезла його аж з самого Києва для того, щоб наші виконавці могли виконати чудову музику, ви могли її почути і побачити. Хочу подякувати посольству Республіки Польща і пану послу, під патронатом якого відбувається цей фестиваль. Ваші оплески, будь ласка. Хочу подякувати Польському інституту, який, власне, опікувався програмою і проведенням цього фестивалю. Дякуємо вам. І зараз під ваші оплески, в зв'язку з тим, що Антон у нас прихворів, має температуру, і нам треба його відпустити додому, лікуватись. Зараз ми вручаємо, власне, спершу квіти мамі. Де у нас мама? Є мама. Так, квіти мамі. Квіти викладачу. Дякуємо вам. І дипломи. Зараз я вам передаю вам мікрофон і вручаю дипломи. Дякую. Ми вітаємо учасників і ще від Польського інституту підготували подарунки. Це комплект нот творів Фредеріка Шопена, які ми зараз видаємо. Це наш спільний проект з видавництвом «Музична Україна». І ми плануємо видати повне зібрання творів. Наразі воно ще не повне, але згодом ви матимете можливість всі ці ноти побачити в Україні з коментарями музикознавців. Дякую. Ще раз ваші оплески. Антон, Володимир, пані Наталя, дякуємо вам і до зустрічі. Thank you.
рамки музею родомислення, тому що діти могли продемонструвати, як вони правильно з душею зможуть грати твори Шопена, тому що власне тут ми куємо нову Україну. І маленьких дітей, яких ми привчаємо до класичної музики, яка гармонізує внутрішній світ. І допомагаємо молодим виконавцям, для яких, які є власне майбутнім України. І власне тут вже Європа. Європа за якостю, за рідним заселенцем. І наше завдання, щоб межі от такої якості, щоб вони розширялися, розширялися, розширялися. Тому цей фестиваль, безперечно, буде щорічним. Безперечно, буде в ньому все більше і більше учасників. Можливо, колись він буде проходити не два дні, а три-чотири дні, я не виключаю. Але цей фестиваль цього року, він відрізняється від минулогорічного тим, що, власне, музика Шопена – це не тільки гармонія, не тільки геніальний твір, а музика Шопена дозволяє нам сьогодні подякувати кожному нашому хлопцю, кожному воїну, який є на передовій. І який дозволяє цим людям, які приїхали сьогодні на фестиваль музики Шопена «Просто небо», тим хлопцям, які дозволяють нам слухати сьогодні музику під мирним небом України, які віддають своє життя, які гинуть на передовій. І всі кошти, які сьогодні надійшли від продажу квитків цього фестивалю, ці кошти будуть переведені через громадську платформу «Люди помагають людям». Можна зайти в інтернет, написати ці три слова і зайти на платформу, де зібрана база даних родин загиблих, тих родин, які втратили годувальника. Там, де залишились малолітні діти, там, де залишились старики інваліди, які втратили найдорожче, що в них є, своїх синів, своїх чоловіків. І всі кошти будуть напряму перераховані на картки цих родин, тому що ця платформа, вона без посередників, без фонду, без якихось механізмів фінансових, дозволяє кожній людині перерахувати кошти напряму родині. Дуже складно інколи повірити в це, тобто люди питають, а фонд? Фонда нема. За допомогою Райфайзена Вальбанка, який став партнером, вибачте, цієї платформи, вони створили фінансовий механізм, безпековий, юридичний, який дозволяє напряму на картку через систему платіжну і портмоне інтернета, і міжнародних платежів Райфайзена Вальбанку без комісійних, тобто і система портмоне, і Райфайзенбанк відмовилась від комісійних. Людина, натиснувши одну кнопку, може обрати родину, перевести їх 100 гривень, 200 гривень, і відповідно потім буде написано, що людина за її згодою, що вона допомогла напряму родині. Тому всі кошти, зібрані сьогодні від цього фестивалю, вони прийдуть на адресну пряму допомогу всім родинам наших героїв, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. І ще раз хочу сказати, що музика Шопена не тільки наповнює душу гармонією, не тільки дозволяє нам виховувати майбутнє України, воно дозволяє сьогодні опікуватися, допомагати нашим героям, які сьогодні захищають наше мирне небо. Окей, дякую вам дуже. Напевно, та вистачає. Як ви